Рівень госпіталізації хворих на ковід у Сумській області залишається високим, тож зростає потреба лікарень в обладнанні. В минулому році за кошти державного бюджету було закуплено кисневе обладнання для наших лікарень, які надають допомогу для ковідних хворих. І, зокрема, лікарня Святого Пантелеймона була одна із тих лікарень, лікарень першої хвилі, які отримали відповідне обладнання. Це були закуплені кріоциліндри, які безпосередньо забезпечують надання централізованого кисню для наших хворих, які особливо в період тяжкого перебігу хвороби потребують постійної кисневої підтримки. Лікарня Святого Пантелеймона Сумської міськради отримала 4 кріоциліндри, кожен об'ємом 500 літрів рідкого кисню. На лікарня Святого Пантелеймона ми були і залишаємося лікарнею опорної першої хвилі лікування COVID-19. Ви знаєте, що практично десь 70% хворих, які потребують госпіталізації, цілодобового режиму, вони всі знаходяться на кислороді в тій або в іншій пропорції. Завідувачка інфекційним відділенням говорить, це обладнання значно спрощує роботу медиків і є необхідним для лікування хворих на коронавірус. Нині у відділенні перебуває 40 пацієнтів, із них 23 на централізованому кисні і 2 на концентраторах. З 23 пацієнтів 5 на вентиляції легень. Враховуючи нинішню пандемію, без такої апаратури неможливо, мабуть, надавати допомогу. Якщо обходиться самими кисневими балонами, мабуть, лікарні у місті і в області розуміють, що це до цього потрібно дуже багато людей залучати для роботи і безперервно їх міняти. Ці балони, а кріоциліндри дають змогу на більш тривалий час забезпечувати лікарню киснем. У рамках програми Міністерства охорони здоров'я лікарні Святого Пантелеймона обладнують ще й кисневою станцією, яка забезпечить централізоване постачання кисню до кріобалонів. Для роботи кріоциліндрів потрібна їхня заправка. Ми чекаємо машину, яка приїжджає, заправляє нам ці кріоциліндри. А киснева станція – це буде самостійне вироблення цього ж самого кисню, який необхідний для життєдіяльності наших пацієнтів. Зараз ми провели тендер і закінчується вже проєктно-кошторисна документація. Зараз буде надаватися на експертизу. Після отримання позитивного висновку експерта ми об'явимо торги і почнемо підключення. В принципі, у нас вже з електриками ми узгодили, тобто є потужність для її підключення. Кріоциліндри допомагають у лікуванні не лише ковідних хворих, оскільки вони постачають кисень до різних відділень лікарні. Тепер в закладі підключено 7 кріобалонів, завдяки яким забезпеченість ліжок киснем складає майже 100%. У найближчій перспективі ми плануємо, і це є державною політикою в сфері охорони здоров'я, щоб абсолютно всі лікарні мали забезпеченість на 100% киснем, незважаючи на те, чи надають вони допомогу ковідним хворим, чи не надають. Усього на закупівлю обладнання для Сумської лікарні Святого Пантелеймона було витрачено близько 4,5 мільйонів гривень. Діана Писенка, Володимир Сурков, АТВ.